про те, як приємно та цікаво відпочивати в лісі, ці школярі знають не з чуток. Втім, так само із задоволенням діти беруть участь у різноманітних заходах, мета яких – відновлення та збереження природи. Цього разу учні шкільного лісництва долучились до акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Вони власноруч на висоті понад 800 метрів над рівнем моря висаджують молоді дерева. Щоб поповнився ліс. А чим тобі ліс подобається? Тим, що там чисте повітря, там ще багато є тварин. Подобається помагати лісові, дуже подобається тут саджати, тому що потім добре приходити в ліс і проводити тут багато часу. Мені подобається ліс, тут повно дерев, звірят. І мені теж він подобається, бо тут свіже повітря, тут можна відпочивати. Дощ юних любителів лісу зовсім не лякає, а для посадки, кажуть лісівники, кращої погоди й не придумаєш. Саджанці у вологому ґрунті повинні добре прижитись. Навичок у дітей теж не бракує. Як правильно доглядати за деревами, їх вчать у шкільних лісництвах. І ми навчаємо дітей там, як відсаджувати правильно, як доглядати за, проводимо роботи в розсадниках. Початкова робота, висіваємо насіння в розсадниках, як його там доглядати, далі його як правильно викупувати, зв'язувати, перевозити і на місці як тут складати у відра, як тобто доглядати за тим. 5000 саджанців на гектар – така кількість дерев на одиницю площі оптимальна. А от породи обирають відповідно до проекту «Майбутньої лісопосадки», який затверджують науковці. Урочище «Сурдук» на території Кедринського лісництва цьогоріч для заліснення також обрали не випадково. На цій всій площі, що ви бачите, є частина ділянок головного користування і частина суцільно-санітарних рубок, які були пошкоджені внаслідок вітрів і внаслідок техногенних катастроф. Наприклад, знизився рівень ґрунтових вод і внаслідок цього почалося масове висихання ялини. Це є вологий буково-ялицевий суялинник, тип лісу, і відповідно до цього тут ми вводимо у насадження основні лісоутворюючі породи, а саме ялина, це смерека карпатська, ялиця біла і бук-бук звичайний. Та перш ніж проводити заліснення, працівники лісгоспів повинні очистити територію та підготувати ґрунт. Залишки лісопродукції складають у вали такі, які називаються призма. Далі то перегниває протягом року оця вся лісова підстилка, і вона є частково кормом для живлення оцих саджанців. Вирощують майбутній лісопосадковий матеріал у відповідних розсадниках на території лісництва. Вік саджанця, який вже готовий переїхати до лісу, визначають фахівці. Від насінини до трирічного саджанця. Саме на цій ділянці площею понад 1 гектар вирощують майбутній лісопосадковий матеріал. Ось ця смерека, приміром, вже наступного року оселиться у місцевих лісах. Із розсадника молоді деревцята перевозять у так звану снігову яму, такий собі тимчасовий пункт зберігання саджанців. Лісова охорона заготовляє глиби льоту і порубочні рештки в хвоях. І вони устиляються там. Лід на низ, а далі зверху укладається хвоя, лапчатка. Тут дерева чекають, поки не підійде їх черга оселитись на обраній для заліснення ділянці. Це знаходиться у нас тут снігова яма для зберігання цього посадматеріалу. Знаходиться приблизно тут біля 1000 штук саджанців ялиці білої і смереки біля десь так до 3000. З допомогою школярів лісівники зі своєю місією справляються досить швидко. Діти ж, окрім задоволення, отримують ще й заохочення. За таку потрібну і зовсім неважку працю вони отримують кошти. Ну і, звичайно, не обходиться без нагород, відзнак та медалей. Працівники лісництв переконані, ці діти будуть любити та берегти природу і цілком ймовірно у дорослому віці оберуть професію лісівника.